Вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. На продовження інформаційного блоку в ефірі актуальне інтерв'ю. Майже 4 місяці тому у Дніпрі розпочалися розкопки фундаменту Лазаревської церкви, де, імовірно, похований почесний громадянин міста, меценат і підприємець Олександр Поль. 12 вересня на День міста Борис Філатов офіційно заявив, що у парній могилі, яку виявили під час експедиції, дійсно похований Олександр Поль разом із дружиною. Детальніше про хід розкопок поговоримо із керівником археологічної експедиції Дмитром Тесленком. Я вас вітаю у нашій студії. Вітаю вас. Ну, давайте спочатку, як все, з чого все починалося? Ідея виникла, наскільки я розумію, десь у 2018-му, так? Так. У 2018 році було проведено перше виїзне, так би мовити, засідання, в якому брали участь краєзнавці, археологи, керівник комунального підприємства «Етнографічні парки Дніпра» Дмитро Каюк. Виїзне такий семінар прямо безпосередньо в парку Севастопольському стосовно місцезнаходження церкви Святого Лазаря. За даними на той момент, на початок 2018 року, всі вважали, що фундамент церкви Святого Лазаря знаходиться під курганом, який був штучно насипаний під монумент героям Севастополя, в тій чи іншій його частині, здебільшого південна або східна частина цього насипу. І от, наскільки я розумію, завдяки в тому числі привіту, скажімо так, з середини 40-х років минулого століття, інформація дещо змінилася. Так, інформація змінилася зусиллями Артема Костюка. Було визначено місце, на якому знаходилася Лазарівська церква, і це місце знаходилося на південь від цього кургану. Через це ми отримали таке завдання провести археологічні розвідки і встановити наявність цього фундаменту. Що й було зроблено? Травень 2020-го, початок цієї експедиції, так? Так. З чого все починалося? Наскільки складно було дістатися саме фундаменту? Ну, ми вже знали, де знаходиться фундамент завдяки археологічним розвідкам. І тому ми вже чітко знали, де знаходиться, наприклад, північна стіна і північно-східний кут цієї церкви. Тому ми від цього кута північно-східного почали дослідження фундаменту церкви, що і було нашою основною метою, нашим магістральним, скажімо так, завданням. Ми почали ці розкопки, а методика дослідження подібних пам'яток передбачає, що вскривається фундамент церкви, внутрішня частина і 10-метрова зона поза фундаментом, що, в принципі, було зроблено упродовж цих 4 місяців. Скільки склепів вдалося відкопати, знайти? Загалом 9 склепів ми дослідили, але спочатку ми локалізували кілька типів поховань. Під північною стіною ми виявили кілька поховань священнослужителів і зрозуміли, що таким чином підтверджується точка зору, зокрема, пана Машукова, який ще на початку 20-го століття описав Севастопольський цвинтар. Так, з півночі локалізувалися могили священнослужителів, і ми зрозуміли, де вони, і сенсу їх чіпати не було абсолютно. Так само частина поховань священнослужителів знаходиться попід самою церквою, але під південною стіною. Там є місця, де розібрана вимостка навколо споруди, і існували поховання священнослужителів. Далі ми зрозуміли, що основна маса видатних особистостей міста, людей, значущих для міста, вона була похована з південної частини і частково за вівтарною частиною. Тоді ми зрозуміли, що тут, окрім звичайних поховань, є поховання у склепах, і перейшли до дослідження склепів. Загалом було досліджено 9 склепів в цій 10-метровій зоні від стін споруди.
Подвійний склеп, я пам'ятаю, всередині, мабуть, червня, так, да? Чи в липні? Да, в липні. В липні, да? Майорять інформагентства, сенсаційна знахідка, все. Ну, дуже схоже, що це склеп, в якому похований Поль та його дружина. Це був склеп номер один. Одна з робочих версій була та, що Поль похований у парному похованні. Оскільки в 1916 році по метричних списках там була похована його дружина. З великою долею ймовірності її мали підзахоронити в той склеп, в якому був похований Олександр Миколаївич. І тут ймовірне поховання Олександра Миколаївича. Там сходилося все, чоловік, жінка, склеп в безпосередній близькості до церкви. Але антропологічний аналіз відкинув цю точку зору. Все ж таки людина була більш молодшого віку, чоловік більш молодшого віку на час своєї смерті. Ну, тут всім хотілося, розумієте, тому така от версія була. Ми пішли звичайним шляхом, ми дослідили всі 9 склепів і розпочали паралельно антропологічний аналіз. Звичайно, що в цих склепах було поховано набагато більше, ніж 9 людей. Там було поховано 15 людей, плюс між склепами була частина поховань більш пізніших у звичайних трунах. Окрім того, всі склепи були пограбовані. І оскільки вони були пограбовані, то потім бульдозерами туди нагорнули кісток з інших поховань, з інших могил навколо цього цвинтаря. В цьому була певні складнощі, всі кістки були відправлені на антропологічну експертизу. Під час антропологічної експертизи були відсіяні всі кістяки, які не потрапляли за своїми статево-віковими ознаками під особистість Олександра Миколаївича Поля. Тому зосередили свою увагу на кількох кістяках, і от буквально в четвер прийшла експертиза. Не підганяли, скажімо так, під свято, адже, бачите, і мер так сказав, що ми не підганяли, але так сталося. Ну, так, аби ми його знайшли через місяць, да, пройшли б результати експертизи, сказали, що ми підганяємо під вибори. Скажіть, якщо говорити про цю експертизу, хто її робив? Кажуть, що це за кордоном, так? Ні, за кордоном її не робили. Слава Господу, у нас є поки що в країні фахівці європейського і світового рівня. Їх науковий авторитет беззаперечний, тому це все робилося в Києві, в Інституті археології, у відділі антропології. І робилася ця експертиза цілою групою дослідників на чолі з Олександром Дінізіною Козак, відомим нашим антропологом. Яка має досить великі зв'язки за кордонами, вона котується за кордоном як дуже добрий фахівець. Ну, от якщо, скажімо, маємо сьогодні 14 вересня, ми 100% можемо сказати, що це рештки Поля, чи все ж таки там 50/50, 70/30? Що сказала експертиза? Я цього документа не бачив. Справа в тім, що мова йде не лише про антропологічну експертизу. Ми мали досить такий представницький блок вихідних даних. Що це за дані? По-перше, це роботи наших істориків, які базуються на письмових джерелах. До речі, збірник цих джерел вийшов і був презентований якраз на День міста паном доктором Кочерегіним. В цих письмових джерелах, хоч і в обмеженій кількості, але є его-інформація про Олександра Поля. Зокрема, людина дуже наполегливо навчалася, вона проводила 100% безсонні ночі над книжками, писала дуже багато. Це виходить з тих результатів, з якими Олександр Миколаївич завершив гімназичне навчання і потім університетське.
Ну, уявіть собі, в 1854 році, говорячи нашою мовою, людина за 3-4 дні склала сесію в Дербському університеті. Все це не могло не позначитися на кістках. Да? Людина писала, людина сиділа в досить незручних умовах. Це перший такий блок егоінформації. Потім, окрім цих років життя, ранніх років життя, у людини батько мав кінний завод. І потім кінний завод мав сам Олександр Миколаївич у своєму маєтку. Він вів дуже активний спосіб життя і багато пересувався по ланах, тому що в нього було досить прибуткове сільське господарство, і йому треба було контролювати це, все робилося верхи. Зрозуміло, що верхи їхати, наприклад, в Катеринослав або в Верхньодніпровське не так зручно. Але в будь-якому разі людина досить довго сиділа у седлі, і це мало на кістках відбитися як комплекс вершника. Третій блок інформації – це стосовно його способу життя, коли він фактично обійшов 4 райони в сучасних адміністративних межах Дніпропетровської області. 4 райони пішки, збираючи спочатку археологічні старожитності, козацькі старожитності, а потім і мінерали. За всіма даними, він ходив один. При подібних пошукових роботах він, ну, йому потрібні були вільні руки, в яких треба було нести реманент. Або лопату, або якийсь ціпок досить потужний з добрим набалдашником. І це людина, яка мала всі свої знахідки переносити при цьому. Під подібні подорожі найкраще підходить або рюкзак, або ранець. Це теж, якщо людина носить важке за плечима, це призводить до певних патологій. Всі ці дані на сам кінець відбилися в антропологічній експертизі. Окрім того, ще один блок інформації – це була інформація, пов'язана з фотографіями тих років. Наші роботи, чи суто археологічні роботи, певною мірою підтвердили фотографічний матеріал. Ми змогли локалізувати могили священників, могили склепи, які датуються, скажімо так, періодом після добудови церкви, після 1894 року. І досить вузька полоска з двох склепів, яка стосується періоду якраз часу смерті Олександра Миколаївича, часу його поховання. Там в плані графії там дуже небагато місця, де він міг бути похований. Далі за фотографічними матеріалами, над тим склепом, де, як виявилося, були останки поля, височіє хрест чорного каменю. Камінь дуже коштовний, це лабрадор. Хрест був потім вщент розтрощений, да, там залишилися невеликі уламки цього. До речі, той уламок найбільший, зазвичай вони там досить невеликі. Це корелюється з інформацією, що міська громада на пам'ятник полю асигнувала 2000 карбованців, досить велику суму. І говорилося про те, що над місцем поховання Олександра Миколаївича має бути пам'ятник, який відбивав би за свої його заслуги перед містом і регіоном. Там такий пам'ятник один, тому що всі інші плити, вони знаходяться, всі інші склепи перекриті горизонтальними плитами. І лише на початку ХХ століття є ще один так, пам'ятник, який височіє, да, над гробок, який височіє над місцевістю. Але дослідження цього склепу показало, що там похована людина після 1898 року в чині полковника. Нарешті, суто археологічний напрямок досліджень стосується тих артефактів, які ми там знайшли. Могила сплюндрована, вона пограбована. Все, що мало хоч якусь цінність, звідтіля вилучено. Але в цій могилі є інвентар, який залишки одягу, які належать чиновнику.
чиновнику високого рангу, тому що гудзики з позолотою, гудзики з бортиком, що свідчить, що це був саме чиновник, а не військовий. Далі, залишки епалетів статського радника. На жаль, з них верхня частина прибрана, здерта фактично. Нарешті на кістках, окрім всього іншого, є окисли від якогось нагрудного знаку, який повністю співпадає з знаком мирового судді. Тобто патології, які продемонстрував аналіз антропологічний, вкупі з історичними даними, вкупі з фотографічними даними, вкупі з планіграфією розкопу і планіграфією поховань, вкупі з знахідками, дає нам підстави вважати практично 100%, що це поховання Олександра Миколайовича Поля. І на підтвердження моїх слів, да, ми можемо сказати, що нема, як непрямий доказ, нема жодного контрфакту. Розумієте, якщо б у людини в кишені була б монета 1893 року, це, але тут все 5, скажімо так, магістральних напрямків дослідження, які, до речі, робилися певною мірою незалежно один від одного. Вони всі зійшлися сюди, і коли нам антропологи надали звіт, свій в четвер ввечері, то вся мозаїка склалася. Вся мозаїка склалася, і ми могли сказати, так, це склеп. Добре, не можу не спитати про інші знахідки, так звана сопутка. Що цікавого вдалося знайти під саме час... в цьому склепі або взагалі під час дослідження Лазаревської церкви? Ви знаєте, там досить багато матеріалу. По-перше, це є комплекс матеріалу від самої церкви. Тому що ми не тільки можемо простежити тепер, як ця церква будувалася, як вона, але як її руйнували. А руйнували її досить відповідально, скажімо так, в лапках. Тому що ми зафіксували кілька місць, де була закладена вибухівка. Це в першу чергу вівтарна частина, це частина з південної та північної стін. І вже навіть невідомо, скільки заклали в центральну частину добудову 1894 року. Церква була винесена в повітря абсолютно безжально. На місці входу утворився котлован величезний. І потім туди згребли повністю все, що знаходилося після вибуху, туди згребли все, що знаходилося навколо, включаючи надгробки, і спланували цю місцевість. Все це відбилося в археологічних реаліях. Далі, під час руйнації церкви залишилося дуже багато найрізноманітніших речей. Наприклад, деталі засову з вхідних дверей, ручки. Були знайдені досить представницька колекція монет, яка відбиває період існування цієї церкви. Були знайдені такі речі, як невеличкі замочки для кружок, якими подаяння просили їх на замочок, щоб ніхто б не вкрав. Не вкрав. Ну, таких речей дуже багато, розумієте, коли ховали одного зі священнослужителів, то в нього хтось під час, я так зрозумів, чи похорон, чи підготовки тіла, хтось поцупив хреста. Потім ми маємо зрозуміло, що ті предмети, які свідчать про справляння культу, це і лампади, це і підсвічники в великому асортименті. Є предмети, які стосуються оздоблення церкви, особливо підлоги, ще старожили пам'ятають, якого кольору вона була, і що вона була дуже слизька. Зокрема, професор Ковальова згадує, що вона в тій церкві боялася підскуднутися. Все, що стосується існування цієї церкви, все було знайдено. Все було знайдено, предмети культу, предмети повсякденного життя. Так само і в могилах були знайдені речі, як унікальні ікони, все таке, так і такі підробки, знаєте, як у нас кажуть, що є певне взуття лише для похорону. Та от ми знайшли кілька іконок, які зроблені якраз під похорони. Так, залишилося кілька хвилин, але не можу не спитати, наскільки я розумію, закінчуються земляні роботи. Що далі?
Значить, тепер ми маємо зробити всі виміри, всі замірювання, всі креслення завершити. Чому? Тому що археологія передбачає фіксацію по трьом основним напрямкам. Це опис текстовий, фотографія і графічна фіксація. Все це має не протирічити один одному. Тому роботи ще дуже багато. Але земляні роботи вже закінчилися. Тут ми сподіваємося, що коли ми будемо робити цей звіт, до нас приєднаються шановні історики, допоможуть ідентифікувати тих осіб, які поховані в інших склепах. І зможуть нам щось розповісти про тих людей, яких ми вже ідентифікували, зокрема Петра Івановича Михайловського, склеп якого датований 1893 роком, був в наступному ряді за рядом склепів, де знаходився склеп Олександра Миколайовича. Тобто його він за 3 роки помер. Але про нього нічого не відомо, на жаль. Хочу вам і вашому колективу подякувати. Ми розуміємо, що без історії немає майбутнього. Дякую, що докладаєте зусиль, аби відновити ті історичні прогалини, які ще багато існує на теренах і Дніпропетровщини, і міста Дніпро в цілому. Дякую. Дякую вам. Ще раз дякую за спілкування нашому гостю. Глядачам нагадаю, у студії був Дмитро Тесленко, керівник археологічної експедиції. Говорили про розкопки фундаменту Лазаревської церкви. Пильнуйте себе і хай вам щастить.